Курс вправного господаря влаштували в Кропивницькому для дітлахів. Ті самі будуть дресирувати своїх собак і привчати чотирилапих неслухів до дисципліни. За тренуванням наглядає інструктор-кінолог, є й домашні завдання. А чи вдається малечі показати, хто ж в домі господар? Віра Шестакова вже знає. Далі команди. Сидіть! Дернули за ошейник, усадили в круг, нажали. Сидіть! Собачка сидить гладим. Хорошо сидіть! Інструктор показує дітям, як привчити свого собаку слухатися команд. Юні кінологи виконують настанови. Усі чотирилапі сидять смирно. Наступна вправа – подолання перешкод. Мост. Хорошо. Похвалили. Хорошо. Успокоїли собаку. Пообщались. Пішли далі. П'ятирічна Єва прийшла на заняття зі своєї Шерлі. Школу юних кінологів дівчинка відвідує вже кілька тижнів. Батьки учениці кажуть, донька і собака стали нерозлучними друзями. І дитина стала більше грати з тваринами. Вона тепер приходить додому, просить поводок, можна я піду з нею туди, буду дресирувати, тренуватися на площадках. Привчити до дисципліни свого бігля прийшла і 12-річна Олександра. Після трьох занять, каже дівчинка, її улюбленця не пізнати. Ми йдемо по вулиці, він бачить собаку, він йде рядом. Дома він сидить, жде, поки йому насиплять їсти. А раніше було таке, що він одразу стрибав і нічого не можна було з цим робити. Доходило до того, що він перекидував тарілки з їдою. До кожної тварини можна знайти підхід, розповідає тренер клубу. Головне – правильно добрати вправи. Для собаки в будь-якому віці щось завжди можна робити, щось завжди можна коригувати. Одна собака зацікавлена їжею, наприклад. Інша собака зацікавлена апортувальним предметом. Також багато чого залежить від породи, від самої дитини. Після кожного заняття юні кінологи дістають завдання – вдома відпрацювати з собакою вивчені команди. Нині в клубі 17 дітей. Зустрічі на майданчику раз на тиждень. Курс триватиме до наступної весни. А в травні двоє найкращих учнів зі своїми улюбленцями поїдуть на всеукраїнські змагання юних кінологів, які щороку проводять у Сумах. Інна Дудченко, Віра Шестакова, Сергій Баранюк. Новини на Першому.